Кількість людей з депресією або ж психоемоційними розладами з кожним роком збільшується. Психотерапевти пов'язують це як із соціально-економічною ситуацією в країні, так і стосунками в сім'ї та на роботі. Останнім часом у закарпатців активно проявляється помірно тривожно-депресивний розлад, з яким останні не поспішають звертатися до фахівців, що в подальшому негативно відображається на загальному стані здоров'я. Що ми насправді більше почали на соціальні фактори звертати увагу і дещо знецінюючи відноситися як до здорового способу життя, так, чесно кажучи, і до свого психічного стану здоров'я, на мою точку зору. І тому до мене попадають вже, як і до моїх колег, насправді більше вже пацієнтів, котрі мають помірну і важку форму тривожно-депресивного розладу і депресивного. Психологи кажуть, сьогодні депресія може з'явитись не тільки в дорослої людини, але і у підлітків та навіть дітей дошкільного та шкільного віку. Це пов'язано в першу чергу із вихованням дитини. Психологи наголошують на негативному впливі сучасних технологій, гаджетів, комп'ютерних ігор, різного роду інтернет-квестів, які дуже впливають на ще не до кінця сформовану дитячу психіку. Тому в школах запроваджені спеціальні методичні курси психолога. Всі психологи нашого міста Ужгорода мають відповідні методики, і на цих методиках ми виявляємо тривожність дітей. В листопаді місяці проводиться по всіх закладах методика на виявлення тривожності у дітей. Згідно із дослідженням американських вчених, 15% пацієнтів, у яких виявлена глибока депресія, закінчують життя самогубством. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, до 2020 року ця недуга вийде на перше місце з інвалідизації через захворювання. Для вітчизняних психологів було несподіванкою і інше дослідження, мета якого – виявити найщасливіших людей серед країн світу та тих, які страждають на депресію. Його результати здивують кожного. Психологи зробили дослідження, пробували в усьому світі зробити вираження щастя, що означає щастя для любої людини. І ви здивуєтеся теж, як і здивувалася я, що виявилося, що в світі найбільш щасливі люди – це жителі Коста-Ріки, Гондураса, Пуерто-Ріки і так далі. На 95-9 місці – жителі Франції і Данії. США – жителі на 150 місці по відчуттю щастя. Аби не стати жертвою депресії, фахівці радять побільше проводити час із рідними та близькими, обмінюватися з ними роздумами та переживаннями, не замикатись в собі. Адже вилікувати депресію не так і просто. Подекуди психологам на це потрібно не один місяць або ж навіть рік.